Біля лікарні Роберта Джонса і Агнеси Хант в Озоестрі в Великобританії цієї весни цвістимуть крокуси. 400 крокусів посадили ротарійці клубу Озоестрі Кембріен на честь 100-річчя фундації Ротарі. Спільно з місцевою громадою Ротарі-клуб упорядкував прилеглу до лікарні територію. Цей медичний заклад було створено більше 100 років тому, і свого часу тут надавали допомогу дітям, які захворіли на поліоміеліт. Спонсор показу – Юзеф Броневський, генеральний директор компанії «Техексгаз» – комплексна реконструкція систем теплопостачання. Добрі справи примножуються. Долучайся!